Відзначили 125-ту річницю українського націоналіста Євгена Коновальця, бійці полку «Азов». В Українському домі «Перемога» вони репрезентували тернополянам документальний фільм про бої в Широкиному. Детальніше у сюжеті Вадима Блажкова. Євген Коновалець, перший голова ОУН та полковник армії УНР, зробив великий внесок у становлення української нації – та досі є прикладом для патріотів, які захищають Україну на Сході. Для Тернополя, власне, вшанування пам'яті першого провідника організації українських націоналістів була справою принциповою. Ми хотіли зробити не тільки такий теоретичний захід, який буде включати в собі лекції, якусь історіографію, але ми хотіли показати практичний зв'язок покоління військових початку 20-го століття і військових початку 21-го століття. Франківський журналіст Руслан Ганущак, який захищає Донбас в складі добровольчого батальйону «Азов», зняв короткометражку про українсько-грузинську дружбу в розвідгрупі 2-ї роти «Азову». Фільм «Брат за брата» – це події весна 2015 року, Широкінська операція, так зване протистояння в Широкіно піврічне, так званого перемир'я. Це вже не перший фільм Руслана Ганущака про бойові дії в зоні АТО. Попередній називається «Два дні в Іловальську».